Перші сторінки історії співпрацівництва Гомеля і Бейрута вже написані. Для заміжних партнерів город над Сожем у першу чергу цікавий як туристичний мост, як поставщик будівничої продукції. Серед потенціальних експортерів так само фабрика «Спартак». Під час знаходження у Гомелі губернатор провінції Бейрут Зіят Чабіб ознайомився з організацією витворчості і на свій густ оцінив гомельські присмаки. Нас дуже цікавить сфера бізнесу. Мені понравилось все, що ми побачили на цьому підприємстві. З вами легко працювати, легко знаходити общие пути решения. Для нас очень важно наладить бизнес-сотрудничество с вашей страной. На сегодня фабрика «Спартак» оживляет поставки у 20 краин света. Только у США что месяц отправляется груз вагой у 300 тонн. При затверждении перелику экспортного товара уличиваются особливости каждой краины партнера. Так Ливану пропоновали безалкогольную продукцию, якая вытрымливала горячий климат Бейрута, не сгубивши при этом якости. Страны Азии – это сертификат «Халяль». В первую очередь, и у нас сейчас стоит вопрос тоже о получении этого сертификата. То есть сертификат халяль говорит о том, что в продукции нет алкоголя и животных жиров. А это шоколад. Наш шоколад, который мы делаем із натуральних інгредієнтів. Під час знаходження у Гомелі делегація Лівана так само навідала свободну економічну зону Гомелі Ратон, відділення гандльово-промислової палати, Гомельшкло і інше підприємство міста. Ганна Ковальова, Ігор Марищенко, телерадіокомпанія Гомель.